і складі благодійного фонду «Чисті серцем» знову кипить робота, адже готується черговий гуманітарний вантаж. Ми сьогодні передаємо на Тернопільську область, це звернулись до нас вимушені переселенці, котрі проживають в Тернопільській області, це і з Херсона, вони і з Харківщини, і з Донецька, і Луганщини. Ми попросили допомогти. От ми сюди розформували допомогу, це 1500 продуктових наборів, котрі входять рис, макарони, різна консервація, так само і несквік, такі це ці сніданки, сухі сніданки, і так само і рідке мило. Завантажувати допомогу благодійникам допомагають студенти та викладачі Вищого професійного художнього училища номер 3. Кажуть, до усіх волонтерських ініціатив фонду долучилися із перших місяців повномасштабної війни. По-перше, надали свої площі для зберігання гуманітарних вантажів, а по-друге, спочатку самі працівники, потім і учні долучилися, коли вийшли на навчання, почали допомагати у формуванні благодійних відправлень, складання коробок, сортування, перевантаження і так далі. Учні це все роблять у вільний від навчання час, але роблять з бажанням, іноді навіть просяться. Кажуть, якщо будуть чисті серцем кликати, то нас обов'язково не забудьте. Майже 20 тонн продуктів харчування в Тернопільській області отримують одразу декілька категорій людей. Це сім'ї малозабезпечених, це сім'ї загиблих військовослужбовців, це багатодітні сім'ї. Це сім'ї, які теж в важких умовах перебувають, діткам, які без батьків проживають. Тобто там дуже величезна кількість категорій, оскільки, на жаль, війна продовжується, стан матеріальний не покращується у жителів. І до нас звернулися з величезним проханням, щоб ми на даному етапі допомогли саме Тернопільщину. В майбутньому ми теж зараз плануємо відправки теж на схід стандартно, так як ми здійснювали, кількість заявок не зменшується, тільки збільшується. І ще є такий момент, що збільшуються ці заявки не тільки зі сходу України, а й з багатьох точок і там навіть західної України, оскільки кількість переселенців величезна, частково вони забезпечені, хтось працює, хтось не має можливості піти на роботу і потрібна всім продуктова допомога. Далі продуктові набори благодійники формуватимуть для Дніпропетровської та Сумської областей. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «Раї».